Отже, 19-та на годинникові. Продовжуємо живе ЕТР на четвертому. Це програма «Повечір'я». Я Володимир Куріний. Зі мною в студії моя колежанка Марина Рева. І впродовж цієї години ми, як і завжди, будемо говорити з нашими гостями про актуальне і важливе. Сьогодні у нашій студії зовсім скоро буде Павло Кухта, виконувач обов'язків міністра економіки України 2020 року. Тож ви також, будь ласка, шановні глядачі, долучайтеся до нашого етеру і озвучуйте свої запитання гостю у студії. Поки телефонуйте нам за номером телефону 0800 509 222. Ми чекаємо ваших дзвінків. Ну і окрім того, ви можете долучатися до нашого етеру у вигляді відповіді на питання дня. Сьогодні воно звучить наступним чином. Як вплине на економіку відставка голови Нацбанку Якова Смолія? Якщо ви вважаєте, що це знецінить гривню, набирайте номер 0800 500 411. Якщо, на вашу думку, нічого не зміниться, набирайте 0800 500 422. Підсумки голосування підіб'ємо вже у другій частині нашого етеру. Ну, а власне, зараз про таке. Отже, постанову про звільнення Якова Смолія з посади очільника Нацбанку розглянуть у п'ятницю. Про це в кулуарах парламенту заявив журналістам перший заступник голови фракції «Слуги народу» Олександр Корнієнко. Відтак, Комітет Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики підтримав постанову про звільнення Якова Смолія з посади голови НБУ. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк на своїй сторінці у Фейсбук. Нагадаю, Володимир Зеленський вніс до парламенту постанову про звільнення з посади голови НБУ Якова Смолія. Очільник Нацбанку вчора заявив про політичний тиск і написав заяву за власним бажанням. Пояснив, прагне застерегти від спроб підірвати інституційні основи установи. Тим часом у різних фракціях думки народних депутатів щодо відставки Смолія розійшлися. Більшість ще вирішує, чи підтримувати його звільнення. Давайте послухаємо. Кваліфікувати широке обговорення у суспільстві діяльності будь-якого органу як тиск на цей орган – це абсолютно неадекватна реакція. І вона схожа на певний такий собі шантаж. Мені здається, що дійсно це право Смолія поставити таке питання перед Верховною Радою, право Верховної Ради підтримати це, його відставку. Це стало в результаті політичного тиску. Є свідченням того, що він вимушено пішов у відставку. Це може мати дуже погані і непередбачувані наслідки для української економіки. Для держави, для економіки було б правильно, щоб Смолій залишився на посаді. За моєю інформацією, це голова Офісу Президента робив тиск на нього. І він вже той самий політичний тиск, про який він заявив. І, мабуть, людині вже настав терпець. Вірвався, і він вирішив написати. Я б в першу чергу хотіла послухати, хто чинив тиск, що саме вимагали від керівника Нацбанку і на що він не погодився. Я думаю, що це потрібно знати цілому українському суспільству. Він має давно піти, і в парламент має бути запропоновані кандидатури. І я, більше того, я б виступав би і за прозорий конкурс відкритий. Чому б ні? Чому на головну центральну фінансову установу не пройти українським фінансистам? Тим часом у засобах масової інформації з'явилася інформація про трьох кандидатів на крісло очільника Національного банку. Про це повідомляє «Економічна правда» з посиланням на джерела у парламенті. Отож, журналісти називають прізвища чинного керівника державного Укргазбанку Кирила Шевченка, колишнього голови правління Райфайзенбанку «Аваль» Володимира Лавренчука, екс-міністра економічного розвитку в уряді Олексія Гончарука та президента Київської школи економіки Тимофія Милованова. Видання «НВ Бізнес» сватає на посаду і колишнього міністра фінансів Ігоря Уманського. Щоправда, сам екс-урядовець цю інформацію не підтвердив. Інші ЗМІ до числа претендентів включають і голову Ради Нацбанку Богдана Данилишина та екс-прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. Однак на брифінгу з журналістами голова фракції «Слуги народу» Давид Арахамія заявив, що відбір почався, однак фаворитів поки немає. Доєднуємо до нашої розмови Ніну Южаніну. Вона народна депутатка, представляє фракцію Європейської солідарності. Ніна Петрівна, добрий вечір. Доброго вечора. Вітаємо вас. Ну, найперше, звичайно, хочемо поговорити про мотивацію Якова Смолія. Власне, чим керувався він, коли приймав ось таке рішення про те, що буде йти з відставки, про який політичний тиск насправді може йтися, тому що контракт у нього, якщо не зраджує мені пам'ять, до 25-го року, і, власне, ще зовсім недавно він виступав у Верховній Раді, і було схоже на те, що він збирається працювати до кінця своєї каденції. Що, власне, могло вплинути на його рішення? Пані.
Ну, по-перше, мені здається, що навіть створення такого одного комітету замість двох з питань фінансів, податкової та митної політики, це вже був перший крок до того, щоб та група, яка, мабуть, з самого початку ставила собі завданням, знаєте, так, придати абсолютно негативу роботі Національного банку, вони відразу сформували для себе ці можливості і те середовище, в якому почали працювати. І що я маю на увазі? Що якщо Національний банк підзвітний нашому комітету, де працюю зараз я, то якраз в найбільшому комітеті по його кількості працює група людей, які абсолютно знецінюючи, дискваліфікуючи роботу Національного банку, займалися цим протягом всього року. Спочатку роботи саме депутатів цього скликання, дев'ятого скликання. Вони йшли поступово, створюючи всі, знаєте, використовуючи всі надані їм інструменти для того, щоб довести суспільству, що і попередні 5 років, і наразі робота Національного банку є незадовільною і так далі. І от вони їх використали. І ви знаєте, що останній документ, який розглядався в комітеті після після заслуховування доповіді Якова Васильовича Смолія в Верховній Раді, це було надане розпорядження Разумковим голові комітету Гетманцеву підготувати постанову щодо цієї доповіді. Постанова була підготовлена, вона переді мною з 5 сторінок, де всі сторінки – це виключно негатив, оцінка негативна роботі Національного банку і саме її керівнику Якову Васильовичу Смолію. Ви знаєте, що вже при розгляді цієї постанови кваліфікувати її просто як обговорення результатів роботи, ну це цинізм з боку голови комітету, який я тільки що почула і від вас, що він так кваліфікував, що це, якщо Смолій розцінює обговорення роботи Національного банку як тиск на нього, то це шахрайство з його сторони. Вибачте, ні одного доброго слова, виключно слова, які дискредитують навіть цю людину досить уже в поважному віці і фахову. І тому, Патрівна, звісно, наша реакція... Ви про те, що був і назрівав конфлікт між профільним парламентським комітетом і головою Нацбанку. А чи мав місце тиск з боку Офісу Президента? Як ви вважаєте? Я вважаю, що він абсолютно буде згодом підтверджений цей тиск. І однозначно розумію, що насправді, отримавши отаку постанову в руки, шостий президент мав всі важелі для того, щоб викликати цю людину і примусити її написати заяву. Або ж людина, просто доводячи свою правоту, не витримала і написала цю заяву. Але після кількох годинних, кількаденних намагань його примусити це зробити. Там. Давайте доєднаємо і представимо ще раз гостя у нашій студії. Павло Кухта, добрий вечір вам. Добрий, дякую, вітаємо, що ви до нас доєдналися. Ми говоримо першу тему, обговорюємо відставку, можливу, Якова Васильовича Смолія. Власне, на вашу думку, чим він керувався, да, власне, враховуючи те, що в нього ще є час до кінця своєї каденції, ще є, в принципі, над чим працювати. Країна в досить непростій ситуації економічній. Чим, на вашу думку, могло бути мотивоване його рішення? Ну, дивіться, мені здається, Національний банк, власне, відкомунікував. Тобто, вони сказали про системний політичний тиск. Ну, я беру це як, власне, їхнє пояснення. Я не знаю, я бачив якісь чутки, які гуляли по ЗМІ сьогодні, що хтось там з кимось розмовляв, я не можу цього підтвердити, мені про це невідомо. Я б радше, я, знаєте, як економіст, я звертаю увагу більше не на персоналі і на те, там, політичні нюанси цього всього процесу, а більше на наслідки цього всього. Так? Тобто це така політична баталія, яка виливається в підрив довіри до країни як такої. Ну, в нас зірваний випуск єврооблігацій,
В принципі, була паніка вчора. Тобто мені з Лондону дзвонили люди, які працюють з Україною, питали, що у вас там відбувається. Міністр каже, просто відклали, аби дати час інвесторам обдумати. А давайте пояснимо глядачам цю ситуацію. Пане Павле, давайте роз'яснимо простими словами, тому що це дуже складно взагалі для розуміння. Єврооблігації, оці кредити. Що насправді вчора відбувалося? Дуже просто. Тобто Міністерство фінансів випускало, мало випуск на 1,8 мільярди доларів облігацій державних України, щоб залучити кошти. Звичайно, коли це робиться, в процесі інвесторам надається проспект цієї місії, інформація про те, що відбувається в країні. Вони розмовляють, можуть із міністром, можуть там з профільним заступником тощо. Тобто проговорюється все, розкривається інформація. Інвестори, виходячи з цього, приймають рішення, купують ці облігації там з певним відсотком. Звичайно, заява про звільнення керівника Національного банку суттєвим чином змінює цю ситуацію. І, в принципі, Мінфін коректно себе повів в цій ситуації, відмовившись. Тобто, юридично там дійсно була дивна ситуація, коли теоретично, напевно, Міністерство фінансів могло піти на випуск, інвестори мали б юридично заплатити. Але, фактично, це обман був би. І, в принципі, вони коректно себе у цьому сенсі повели, зупинили випуск, тому що ситуація сильно змінилася. Відповідно, ну не можна вимагати від людей, що вони дають гроші під одне, і тут виявляється, що там зовсім інше. Змінюється мова. Ну, от, до речі, всередині фракції «Слуг народу», пані Ніно, і тут буде питання до вас. Різко негативно оцінили таке рішення Якова Смолія. От у мережу потрапило листування внутрішньофракційне «Слуг народу», і там ваша колега по парламенту, пані Третьякова, вона заявила про те, що Яків Смолій влаштував певну диверсію в інтересах екс-президента Петра Порошенка. І зрив цих процесів відбувся так чи інакше за ініціативи. Вона називає його пропетіним, та і в принципі там була така лексика достатньо непарламентська. Ви як політичний партнер екс-президента, як би могли прокоментувати цю заяву? Чи є підстави вважати, що Яків Смолій тут виконував інтереси чи то фракції Євросолідарність, чи то екс-президента з розхитування економічної і політичної ситуації в Україні? Мені жаль цих людей, про яких ви тільки що назвали, і прізвище народної депутатки. Я раніше думала, що ці люди якось навіть не мають повної інформації, або вони просто помиляються. Але вони свідомо приймають рішення, всі спрямовані на розрушення тієї тонкої стабільності, яка є в державі. Вибачте, інформація, наприклад, про яку тільки що говорив експерт, який є в вашій студії, про те, що дані про Центральний банк країни – це є одна із основних інформацій, яка цікавить інвесторів. І те, що вчора справді Міністерство фінансів, міністр фінансів вийшов абсолютно коректно із ситуації, не щинилися галас навколо тієї саме роботи, яку проводив Мінфін, доводив до кінця, до логічного завершення і розміщував єврооблігації, і те, що закінчилося ще більш-менш зрозуміло і з меншими втратами для країни репутаційними, мені здається, це якраз і є цей професіоналізм, який виявив міністр фінансів. Але в усьому решта, ви подивіться, скільки на сьогоднішню хвилину вже заяв від міжнародних інституцій є щодо заяви про звільнення Смолія. Мені ще раз хочу наголосити, що тепер я не сумніваюсь, що всі ці дії спрямовані виключно на те, щоб розрушити ту стабільність, яка спостерігалася останнім часом. Тому що навіть заяви сьогодні на комітеті, який розглядав постанову Верховної Ради про звільнення з посади Смолія Якова Васильовича, намагались її не обговорювати. Сказали, це виключно технічне питання. А для чого? Навіщо? Ну, ми ж знаємо, яка вже у нас є оцінка його роботи. Де не це не важливо. Так швидко зараз проголосуємо і підемо. Я наполягала на тому, щоб ми повернулися до тієї постанови, якою ми надавали оцінку роботі Національного банку. Колег це не цікавить. А якщо їх не цікавить, то їх з професійної точки зору взагалі нічого не цікавить. От вам і висновки.
все розрушить і нічого не побудувати. Це головна ціль. Пане Павло, ну от, власне, коли ми говоримо про те, що чимало і справді міжнародних інституцій відреагували на можливу відставку пана Смолія, в принципі всі. Та, ну, не говорю ще, що відставка, тому що ще має проголосувати Верховна Рада. Сьогодні мало бути позачергове засідання, його не було. Очевидно, ці кадрові питання будуть винесені все-таки на завтрашній день. Підписів не дозібрали. Не дозібрали, так. Але водночас деякі експерти говорять про те, що можлива відставка пана Смолія буде автоматично означати зменшення зовнішнього впливу на українську фінансову систему. Це не експерти. Давайте не називати експертами політики. Людей, які є або політиками, або маніпуляторами. Ось я до того. То що це? Явно це популізм, власне, наскільки це тут брехня. межа справи. Це відверта брехня. Це намагання видати побудову правильної незалежної інституції, української, так? Ну, Нацбанку точно не можна жодним чином долучити. Тобто, ну, можна казати про людей, які десь колись, я не знаю, працювали з грантовими проектами, що можна до них доколупуватись, або мають якесь іноземне фінансування. Нацбанк – це державна українська інституція, незалежна. Там працюють українці, да, українські громадяни. Це точно не про це. Тобто, це маніпуляція. Коли хтось звинувачує Смолія, що він агент зовнішнього управління, на цій людині треба ставити хрест, як на маніпулятора, і просто в якусь поважну дискусію його не допускати. Це єдиний спосіб вичистити те, що ці люди зараз роблять. Тому що фактично вони намагаються зіграти на публічній думці, на, в принципі, нормальному бажанні суверенітету. Кожна країна, кожен громадянин бажає для своєї країни суверенітет. Це абсолютно нормально. Вони намагаються це зманіпулювати і видати людей, які намагаються провести в країні реформи, побудувати ту сучасну європейську державу, сильну і потужну Україну, як агентів зовнішнього впливу. Прикриваючи цим, вибачте, ну якщо ми говоримо, це група пана Коломойського, да, вони це люблять, чомусь від них це звучить, ну вибачте, прикриваючи цим абсолютно цинічні інтереси, давайте вже казати. Ну, питання звільнення Смолія, до речі, підтримує не лише ця група, ще й фракція «Батьківщини» про це говорить, фракція «Опозиційної платформи за життя» говорить про те, що захищати Якова Смолія не будуть. Ніні Петрівні поставив питання про пов'язаність Смолія. Він людина, яку привела до який працював у Нацбанку заступником пані Гонтаревої. Чи можна вважати, що він у своїй роботі керується інтересами якимись іншими, окрім українських державних? Я цього не бачу, стверджувати не можу, не думаю. Навпаки, в принципі, НБУ, як для мене, як для людини, яка все-таки добре на цьому розуміється, і вже з 2014 року, в принципі, працює постійно над реформами в Україні, більшу частину насправді в уряді, ще поза попередньому. Для мене НБУ – це навпаки модель правильної інституції. Тобто це люди, які вибудували певну машину державну, заточену під певні функції державні, утримання монетарної та фіскальної стабільності. І ця машина на це працювала. Якби всі інші державні організації працювали так, в нас була би зовсім інша держава. Тому це точно будь-які звинувачення тут, у цьому, що це зовнішній вплив або чиїсь ігри. Ми маємо розуміти, як працює Нацбанк. Там правління приймає рішення, не приймає голова окремо рішення. Вони голосують колегіально. Голосують вони на підставі інформації та аналітики, яку готує команда вся Нацбанку. Тобто готують департаменти. Це реально знизу готується аналітика, підкладається під рішення. Рішення вони фактично можуть приймати лише на базі цієї аналітики в певних межах, яка створена вже суто в рамках аналітичної роботи. Ну і, до речі, при цьому Рада Нацбанку не задоволена роботою Смолія. І пан Данилишин завжди різко, відверто критикує. І вони оцінили звіт діяльності правління Нацбанку за минулий рік негативно. Звідки ростуть корені цього конфлікту? В них постійно був, в принципі, конфлікт, якщо ви пам'ятаєте. Тобто це він великою мірою ідеологічний. Я знаю, як пана Смолія, так і пана Данилишина, так і, в принципі, всіх інших членів команди. Але зауважу, що конфлікт був, він все-таки не виливався в якісь конкретні дії. Да, я б не політизував його. Ну, ідеологічний конфлікт можливий, конфлікт поглядів можливий. Дійсно, у голови Ради там погляді зовсім інші, ніж у команди правління Нацбанку. Я більше схиляюся до їхніх поглядів. Як на мене, вони правильніше дивляться на свою ситуацію, ніж пан Данилишин. Але він теж має право на погляди, які він обґрунтовує. Тому це якраз таке питання експертної, можливо, ідеологічної, але не якоїсь політичної, в рамках якихось інтересів. Ніна Петрівна,
Але, власне, якщо ми вже заговорили про Міжнародний валютний фонд, як може потенційно може позначитись на нашій співпраці з цією фінансовою установою можлива відставка пана Смолія, тому що чітко дуже прописано в меморандумі про незалежність Нацбанку України, та як одна з умов. Власне, чи можемо ми говорити про те, що є якісь перестороги, що можливо буде, я не знаю, переглянута взагалі співпраця з нами як з державою? Ви знаєте, я хотіла би зараз продовжити тему, яку ви обговорюєте, щодо нарікання на зовнішній вплив і в цьому ракурсі саме побудова таким чином роботи Національного банку. Скажіть, будь ласка, через який інструмент проявляється цей зовнішній вплив? Всі говорять, що це підписання меморандуму з МВФ. Так от, підпис Смолія – це одна із чотирьох підписів. І якщо ключовими в підготовці самого тексту меморандуму і обговоренні всіх його складових є Міністерство фінансів, є врешті-решт і Офіс Президента, який активно приймав участь, і Президент, власне, ставив там свій підпис. І якщо він проти такого зовнішнього впливу, як співпраця з МВФ, через яку нібито є вплив і на Національний банк, то навіщо він примусив Якова Васильовича Смолія поставити там свій підпис? Мене логічне запитання до шостого президента. А тепер ви берете людину, в якої контракт до 2025 року, яка не збиралася йти з цього посту, розуміючи величезне значення для міжнародних фінансів, саме таких заяв з його боку, він ніколи би цього не зробив, тому що протягом року він терпів і переносив те знущання молодих так званих експертів, які є членами нашого комітету, які просто не розуміючи справи, весь час його принижували і надавали різну негативну характеристику його діям. Мені здається, до речі, що його найбільше критикував на комітетах. Ну, всі про це добре знають. Ви подивіться всі записи комітету, це Дубінський. Це люди Дубінського, які абсолютно безмовно завжди підтримували рішення, які виносила ця людина, і ніколи не заперечували ні в чому. Це означає, що, я ще раз повторюсь, якби було рішення безпосередньо саме прийняте Яковом Смолієм, то він би його прийняв раніше. Але це був політичний тиск, його додавили після отримання першого траншу, не розуміючи, що буде далі. Тому насправді тут іще треба буде довго розбиратися і зараз розуміти, а що ж буде далі. Тому що насправді співпраця з МВФ має продовжитись. Ніна Петрівна, дозвольте останнє запитання і будемо вас відпускати. Скажіть, будь ласка, чи є у вас абсолютна впевненість в тому, що не збирається голосів у Верховній Раді на відставку Якова Васильовича, тому що є і ходять такі розмови, що, можливо, їх і не буде, і він продовжить працювати на своїй роботі. Тобто все затихне в полі інформаційно. Ні, голоси є. Я знаю, що робота Національного банку за попередні і 5 років при нашій каденції, і навіть за ті роки, при яких Яков Васильович не був керівником Національного банку, все йому приписується. Він в усьому винуватий. І тому, оскільки саме таке йде провадження такої ідеології, такої думки, просто насаджування, що оце все, що робилося, це Смолій. І я тільки що чула, не хочу навіть повторювати ті слова, яка написала там людина, яка, ну, мабуть, точно не мала би права такого писати, до кого близький Яков Васильович. Яков Васильович попрацював при цій владі рік. До нього за рік зауважень немає. Тоді в чому його вина? Почули. Дякуємо дуже. Ніна Южаніна, народна депутатка, представниця фракції Європейської солідарності, була з нами. Дякуємо. Ми відпускаємо, продовжуємо розмову. Пане Павле, щодо причин. Економісти дискутують, говорять, де ж, власне, дискусія, чи то тиск з боку парламентського профільного комітету, Офісу президента на Смолія дістався максимальної позначки. Говорять, що останні 2 дні Яків Смолій 3 візити до Офісу президента здійснив, говорив особисто з Зеленським. І, мовляв, саме президент наполягав на тому, щоб
щоби Смолій написав особиста вимога Зеленського. В чому причина? Подейкують, що Смолій відмовлявся запускати емісію великим обсягом і насичувати ринок грошима. В нього було своє бачення. Офіс президента, мовляв, міг наполягати на більш вільному друку грошей. Чи є підстави так вважати? І які ваші здогадки з приводу причини об'єкту? Я не хотів би коментувати політичне питання, особливо чутки щодо політичних питань. Да? Мені невідомо, і я думаю, що нам всім наразі невідомо, допоки Яків Васильович сам не скаже прямо, що конкретно спричинило це. Звичайно, є, і це постійно, і цей конфлікт нормальний. Насправді є певний конфлікт між правлячою владою і Національним банком. Політики, які при владі, завжди хочуть там більше грошей надрукувати, більше роздати. Це дуже погано. Їм це тотальне зло. Певним чином нормально, це є в усіх країнах. Є бажання, просто в західних вони вже за десятки років звикли, що Нацбанк незалежний, просто не чіпають його. Там, де він незалежний, як в нас, три роки, це, в принципі, певною мірою нормально. Вони хочуть більше друкувати гроші, ми зараз розженемо економіку, ми там за якісь соціальні виплати заплатимо, щось там зробимо, да? І будемо популярні. В принципі, нормальний для політика стимул. У Центрального банку, навпаки, нормальний інший стимул. Ми будемо обережні, тобто вони як регулятор завжди дуже обережні. В принципі, їх дещо звинувачували, навіть коли я працював в уряді, були такі певні тертя, що ми хотіли більше економічного зростання. Вони, пам'ятаєте, да, вони тримали курс, тоді сильно зростав, це було по експортерах, певним чином дещо знизило, допомогло зниженню промислового виробництва. Це нормальне тертя, да? Просто його не треба випускати, не треба давати йому виходити за межі, коли цей конфлікт переростає в те, що сипеться сама система. Система політична, система держави побудована на таких конфліктах, на тому, що є система, скажімо, здержаки противовесів, це називається, да? Система противаг, коли тут один інтерес, тут інший інтерес, вони певним чином конфліктують між собою, мають домовлятися, знаходити компроміси, якось спільно рухатися вперед. В цьому ідея незалежного, тому інституційна незалежність Нацбанку так і важлива. Якщо просто тупо перетворити Нацбанк на міністерство друкування грошей, це закінчиться друкуванням грошей, обвалом національної валюти, галопуючою інфляцією, всім тим, що ми вже переживали за 25 років постійно. Зауважте ключовий момент. Це перша криза за десятиріччя, коли не падає гривня і немає галопуючої інфляції, не ростуть ціни, як скажені. Долар по 30 дуже скоро буде, тому що ж процент переживає. Я сподіваюся, що сьогодні буде долар по 30, тому що те, що буде далі, залежить від того, як чим завершиться ця ситуація. Да? Якщо не звільнять Смолія, або за Смолієм прийде людина, яка буде теж мати бездоганну репутацію в очах суспільства, в очах фінансового ринку українське, банкіри будуть вірити, що дійсно це не корупціонер, це людина, яка буде продовжувати політику чесної, рівних правил гри на ринку і підтримки фінансової стабільності, зовнішні інвестори, самі громадяни наші. Тоді, в принципі, я сподіваюся, що ситуація завершиться нормально. І це буде просто коротке, знаєте, таке коливання, а далі все буде... однієї гривні. В межах, наприклад, однієї гривні. Якщо ситуація, на жаль, завершиться ненормально, звичайно, будуть негативні наслідки для економіки, для стабільності. Ми відчуємо зараз це на своїй кишені. Зараз продовжимо цю розмову, доєднаємо лише глядача до нашої розмови, маємо дзвінок. Вечір добрий, ми раді вітати вас в нашому етері. Звідки ви до нас і яким є ваше запитання озвучите? Добрий день. Добрий. Телефоную вам з Івано-Франківська. Хотіла тут так таке запитати, питання задати. Ось тут є тема у вас, Зеленський вніс до парламенту постанову про звільнення пана Смолія. От скажіть, будь ласка, ми всі тут люди, особливо західні, голосували за пана Зеленського. Це наш президент, це президент з народу. Тому таке запитання, чому такі якісь дискусії йдуть по всіх каналах про постанову президента, про його звернення? Все-таки президент видніше. Поясніть нам простим людям, виборцям, на основі чого йдуть такі непотрібні дискусії про постанову нашого президента по відношенню до пана Смолія. І взагалі ми хочемо сказати, що більше року такий як пан Смолій не має працювати на своїй посаді по його параметрах, як він відноситься до наших народних грошей. Контракт ще на 5 років.
Ну, правильно, але президент, напевно, побачив, що він недобре править, недобре себе показав у своїй, як кажуть, каденції. Тому я вважаю, що чому такі дискусії? Роз'ясніть мені, на основі чого йдуть такі по каналах непотрібні дискусії по відношенню нашого президента? Почула, пане Павло. Закон, ми так думаємо. Дякуємо. Пане Павло, на вашу думку, яка може бути мотивація президента? Бо Ніна Петрівна, при всій повазі до неї, але вона політик, ну і вона, говорячи про те, що от вони хочуть розвалити, вони хочуть дисбалансувати. Ну, це нелогічно. Люди не хочуть зруйнувати те, власне, чим вони керують. В чому мотиви президента, як вам здається? В чому є логіка? Я б не хотів гадати над мотивами президента. Да? Я єдине мушу відрефлексувати, не почути. Ну, я нагадаю, все-таки глядачці, в нас демократія, в принципі, люди мають право на різні думки. Так, і голосувати за того, кого вони хочуть, і змінювати ці думки. І телеканали мають право висвітлювати це, і мені це якось дико чути, знаєте, я не хочу жити в Радянській Республіці. Буквально наостанок по цій темі, а про можливих кандидатів. Яка ваша думка, хто є фаворитом на цю посаду? Називають Кирила Шевченка, пана Лавренчука, називають навіть вашого колишнього шефа Тимофія Милованова. Ну і нинішнього, бо я працюю в Київській школі економіки, президентом якої він є. Арсенія Яценюка називають із політиків старої еліти. І що ви думаєте з приводу того, можливо, і справді варто було б на таку посаду обирати людину шляхом конкурсу відкритого прозору? Дивіться, тут питання не конкурс чи не конкурс. Та я дуже скептично ставився, чесно, до прізвищ, які лунають там щось в публічному просторі. Це навіть Милованова. Я взагалі не можу нічого про мені повністю абсолютно невідомо про будь-які пропозиції Милованова з цього приводу. Тобто, це давайте, ну, будуть якісь призначення, якась постанова, внесення, тоді ми щось побачимо. Це просто лунають якісь прізвища, я навіть не знаю, хто їх називає ЗМІ. Да, звідки вони беруться. Я б наголосив на іншому. Ще раз, критично важливо, щоб ця людина мала довіру. В першу чергу, з боку самих фінансових ринків. Ну, люди широкий загал не знають. Їм що Смолі, що Мілованов, що Шевченко, що хто завгодно. Але вони призначати президенту, певно, треба мати довіру від Зеленського. Так, безумовно, треба мати довіру, в тому числі і від президента. Але маю зауважити, що якщо не буде довіри до цієї людини з боку самої фінансової спільноти, з боку інвесторів, з боку бізнесу, якщо люди не будуть знати, що ця людина не корупціонер, що ця людина точно діє в межах суспільного інтересу, тільки по правилах, і буде підтримувати політику фінансової стабільності, тобто тільки тоді довіра збережеться. Якщо це буде людина, по якій будуть сумніви у самого ринку, ринок відреагує. Гривня реагує не на прізвище, вона реагує на довіру з боку гравців ринку, да, банкірів, самих інвесторів, до інституції Національного банку, навіть не до прізвища керівника. Якщо підривається інституція, на це вони реагують. Тобто призначення, якщо воно буде політичним, політично вмотивоване, воно призведе до ще більших наслідків, ще гірших, ніж просто звільнення. Ну, якщо буде призначена людина, яка, наприклад, не поділяє думки про побудову такої незалежної інституції, наприклад, да, або ще гірше, людина, яка має якісь підозрілі корупційні шлейфи, до якого немає повної довіри щодо незалежності, щодо бездоганної репутації. Це підірве довіру. Якщо буде підозра, що оця інституція, ця державна машина, Національний банк, зламається і почне друкувати гроші просто тому, що комусь десь там захотілося чи ще щось, тоді зламається довіра. Якщо зламається довіра, впаде гривня, зростуть ціни. Є дзвіночок у нас, пане Павло. Доброго вечора вам. Як звати вас? Звідки телефонуєте? Добрий вечір, Ігор Степанович, Київ. Вітаємо. Коротенько, скажіть, будь ласка, напевно, важливо, коли Мінфін і Нацбанк в тісному взаємодії. Але я чув недавно, що Мінфін сказав, дуже невчасно подав заяву. Там збирались дуже велику дуже кошти розмістити в ОВГЗ оцих, а тут якраз і це притормозилось. І друге, скажіть, а от його команду, Рожкову, наприклад, аферистка вищої ланки, вважаю, її теж треба поміняти, як ви вважаєте? Спасибі. Дякую за питання. Дивіться, я вважаю, що ми говоримо не про прізвища, люди путаються, і це жахливо. Не люди тримають, не на Рожковій тримається. Це тримається на тому, що працює ця організація як машина. Так, якщо Рожкову буде, наприклад, умовно Рожкову, де я не хотів би навіть прізвище коментувати, буде замінено на людину, до якої буде довіра, яку всі ми знаємо, що в неї гарна репутація, що вона не крала, що вона чесна, що вона підтримуватиме курс на стабільність національної валюти, на фінансову стабільність, все буде нормально.
Якщо ми будемо міняти, це не про обличчя, це про державу. Це про те, як вона працює. Якщо її зламати, зламати цю машину, ви, шановний глядач, який тільки що говорив, ваша пенсія, наприклад, якщо ви пенсіонер, ну буде там в півтора рази менше. Ви купити то продукти просто не зможете стільки, скільки ви купуєте зараз. Розумієте це? І тут не питання, хто там аферистка і про кого ви що чули. Питання в тому, щоб збереглася ця інституція. Це критично важливо. Це те, що тримає зараз реально ваш добробут. От реально ваша кишеня тримається на цій машині, на цьому національному банку, як інституції. Ну, не, до речі, це не про прізвище. До речі, від прізвища не залежить, в принципі. Від прізвища залежить у тому сенсі, що людина має мати бездоганну репутацію і довіру з боку учасників ринку. Це регулятор фінансової системи країни. І це та штука, яка якби її тримає на собі, регулює. Якщо цей регулятор починає діяти в чиїхось інтересах, наприклад, або починає друкувати гроші там, де не треба друкувати гроші, так починає ламати ту стабільність, якої його починає відходити від своєї місії. Його місія дуже чітка: підтримувати стабільність фінансової системи, підтримувати стабільність національної валюти, утримувати інфляцію на певному відносно невисокому рівні. Це ваші гроші, кінець кінцем, напряму. Так. Ще маємо один дзвінок. Вечір добрий, вас вітаємо в етері. Звідки ви? Запитання озвучте своє. Здравствуйте, мене звати Ігор, я з міста Запоріжжя. Скажіть, будь ласка, а от є такий депутат, якого в кулуарах називають «говорящая задниця Коломойського», а фамілія його Дубінський. Я прошу коректніше трохи, там. Да, извините, будь ласка. І от, виходить, він більше всього із депутатів Ради атакував Смолія. Получается, он своей цели достиг. Получается, своей цели достиг Коломойский. А имеет ли это мое предположение на адекватность, но теперь экономика страны зависит от хотелок Коломойского, по крайней мере, по Нацбанку. Как вы это прокомментируете? Дякую вам за питання. Я сподіваюся, що ні, економіка країни не залежить від хотілок Коломойського. А от про економіку, власне, і що нам допоможе чи не допоможе наповнити бюджет, я пропоную поговорити далі, власне, додамо інформації. Отже, розглянули більш як сотню правок до законопроекту про гральний бізнес і закрили засідання. Парламентарі і далі працюватимуть над документом. Однак, іще вчора голова фракції «Слуги народу» Давид Рахамія прогнозував, що законопроекта в цілому розглянуть нині. Сьогодні ж він сказав, що розгляд завершать вже завтра. Я нагадаю, правок до документу є більш як 3000. Водночас голова профільного комітету вважає, що опозиція нині вносить деструктив у розгляд документа. Я пропоную почути. Заборона грального бізнесу у 2009 році призвела до того, що ми маємо зараз. Коли все це, ну, зараз Міністерство внутрішніх справ вжитів заходи для зменшення присутності гральних закладів на вулицях України, міст України, але ми розуміємо, що в закритому режимі ці гральні заклади також працюють. Вони дуже розповсюджені, ніхто не сплачує грошей в бюджет, гравець не захищений. Це породжує корупцію, це є джерелом для чорних грошей. Тобто абсолютно негативне явище було породжено повною забороною грального бізнесу у 2009 році без розумної легальної альтернативи. Власне кажучи, цю проблему, яка породжена була ще там більше 10 років тому, ми сьогодні і вирішуємо. Нагадаю, перше читання проекту закону про гральний бізнес ухвалили у січні. Розгляд правок до нього мали розпочати ще минулого пленарного тижня, але документи зняли з порядку денного. Перед цим Національне агентство з питань запобігання корупції виявило корупційні ризики в проєкті закону. Зокрема, звернули увагу в НАЗК на невизначеність процедури отримання та оплати ліцензії на азартні ігри. Пане Павле, загалом, скажіть, будь ласка, чи вірите ви в те, що легалізація грального бізнесу реально допоможе нам наповнити бюджет? Наскільки це фінансово буде тримати, допоможе нам триматися на плаву в ситуації? Дивіться, проблема полягає в наступному. Та була запроваджена заборона. В 2009 році ця галузь не зникла, да, від того, що вона була заборонена. Вона повністю пішла в тінь. Кабміном Тимошенко, до речі, вона, так просто до слова. Юлія Володимирівна, це її кабмін був. Тобто галузь пішла в тінь, криміналізувалася. Зрозуміло, що її треба звідти. Тобто вона не зникає від заборони. Да? В нас просто стає ще одна кримінальна галузь. Мати в країні ще одну кримінальну галузь – це не зовсім, погодьтеся, розумно. Да? Логічно, що її треба вивести, легалізувати. Зрозуміло також, що це треба зробити таким чином і в такий прозорий спосіб, щоб правила гри на цьому ринку були
прозорі, зрозумілі, адекватні для всіх, щоб там не було корупції. Тому що інакше це буде теж кримінал, такий самий. По-друге, зрозуміло, що в цьому є певний суспільний інтерес. Є реальна лудоманія, тобто люди, які, якщо там близько до їх дому, наприклад, це стоїть, це гральне там щось. Та не тільки, якщо близько. Або якщо не близько, то починають виносити це з дому, продавати. Тобто просто життя людей це вбиває. Тому країни і тим чи іншим чином цю сферу регулюють, обмежують таким чином, щоб мінімізувати ці негативні наслідки. Тобто зрозуміло, що легалізація потрібна, і це абсолютно правильно. Я з паном Гетьманцевим тут повністю погоджуюся. Також зрозуміло, що це треба зробити з розумом. Ну, я сподіваюся, що, власне, в процесі цієї дискусії парламент вийде на якесь розумне, адекватне рішення, яке дозволить дійсно вивести цю галузь з тіні. Але той факт, що ці заборони просто криміналізують цю штуку і криміналізують кінець кінцем нашу країну, яка потім тоне в цьому всьому. Це факт. Та редакція, яка зараз є, на вашу думку, це з розумом? От це впровадження цього легалізації. Я не хотів би, я не читав її настільки детально і не хотів би йти в деталі там конкретних статей. Тобто, в принципі, загалом ідея правильна. Загалом редакція правильна. Так, там напевно там можна про щось конкретно дискутувати. Я був би обережний. Ну, певний лобізм, там є? Ну, от бо критики закону інтереси. Кажуть, що прописані норми там так, аби захищати інтереси операторів цього бізнесу і стейкхолдерів цього бізнесу, а ніяк не гравців. На цьому наполягають. Плюс вбачаю ще корупційні елементи у створенні цієї комісії, яка буде регулювати і перевіряти такі заклади, і, мовляв, призначатиме членів цієї комісії профільний парламентський комітет. Тож бачають цьому можливість комусь нагріти руки на цьому. Ну, дивіться, це залежить від того, як вибудована система. Знову ж таки, це знову ми повертаємося до питання інституції. Да? Тобто саме це процес призначення такої комісії має бути прозорим і збалансованим. Правила роботи її мають бути чітко задані і не містити в собі корупційних ризиків. Ринок має бути відкритим для всіх гравців, а не так, що ти там отримуєш ліцензію в одного чиновника, ти відповідно приносиш і маєш йому давати хабар. Так, тобто ми говоримо про ці речі. Дискусія там не завершена, я бачу, що парламент все там активно це обговорює. Зрозуміло, що в будь-якій ситуації, коли фундаментально міняється якась галузь, гравці цієї галузі починають лобіювати, намагатися донести свою думку, кінець кінцем це нормально. Інші сторони починають намагатися лобіювати, донести свою думку, це теж нормально. Да? Парламент, власне, існує для того, аби знайти збалансоване компромісне рішення. Я сподіваюся, що цю свою функцію вони виконають в даному випадку. В разі легалізації, все-таки фінансова сторона, вона наскільки сьогодні серйозно можемо? Наскільки можемо виграти від того, що про 4 мільярди гривень на рік. Да, порядки якісь, це не десятки мільярдів, це щось там, якісь кілька мільярдів, плюс-мінус, дуже сильно залежить від того, в кінець кінцем, як буде виглядати ця галузь, яким буде вихідний законопроект. Угу. Якщо це відкритий ринок, так, більше конкуренції, грошей буде більше. Якщо це буде закритий ринок з корупцією, грошей, може, і не буде взагалі. Гроші нам потрібні, тому давайте про те поговоримо, де ми їх візьмемо і додамо інформацію. Отже, соціологи групи «Рейтинг» з'ясували, 53% українців вважають, що економічна криза восени цього року може відбутися через некомпетентність влади. 32% переконані, що причиною тому може стати коронавірус. Ще 6% вважають, що економічні негаразди може спричинити війна на Донбасі. Близько 10% вагаються. Ну, от, власне, такі дані, така інформація є. 53% вважають і прогнозують економічну кризу через некомпетентність. На вашу думку, чи справді це діагноз тієї команди, яка прийшла на зміну, по суті, людям, які працювали разом з вами? Мені здається, це певна політична оцінка. Мені навіть важко її коментувати. Я думаю, питання в іншому. Ми маємо говорити все-таки про реальні проблеми, які там насуваються. Да? Тобто в нас іде друга хвиля коронавірусу, в нас іде зростання захворюваності. Це може спричинити запровадження другого карантину. Ми пам'ятаємо, що перший карантин, бізнес та велика частина зайнятості, та велика частина людей, які працюють, пережили дуже важко. Тому що багато не було... хто взагалі не пережив. Правильно. Тобто ми втратили явно велику кількість. Ми не знаємо точно скільки, тому що це в тіні здебільшого відбувається, але це велика кількість робочих місць, велика кількість бізнесів. Чому це сталося? Можна було б це суттєво полегшити правильною програмою підтримки економіки на цей час, яка, на жаль, не була вчасно запущена, яка складається базово з всього з двох речей. Ви маєте якось підтримати прямими виплатами оті бізнеси, які зупинені,
і якось підтримати прямими ж виплатами тих робітників, які в них працюють. Тому що вони тимчасово всі позбавлені доходів роботи. Да? Їм треба якось просто пережити це, потім тоді ви знімете карантин, вони просто вийдуть на роботу. Але якось підтримати, де взяти ці гроші, де це якось взяти? Я думаю, що гроші в бюджеті на це є, це питання. Якщо їх немає, просто прямо треба перерозподіляти від чогось, тому що це критично важливо. Я не розумію, як знову секвестр. Без цього другу хвилю карантину ми не пройдемо. Але мені здається, що все-таки зараз гроші є, в нас є програма МВФ, в нас є можливість залучати кошти. Звичайно, невчасна вся ця ситуація з євробондами, але ну тоді треба вирішувати і так і знаходити можливість максимально залучати кошти для цього, тому що це критично важливо. Якщо друга хвиля, другий карантин піде без такої програми підтримки, я б не розумію, з чим ми вийдемо з нього. Давайте долучимо до нашої бесіди Олексія Кучеренка, нардепа від фракції «Батьківщина». Олексій Юрійович, добрий вечір. Вітаємо вас в етері четвертого. Вітаю. Ну от ми так комплекс питань нині обговорюємо і говоримо, зокрема, і про заяву про звільнення Якова Смолія, говоримо і про перспективи легалізації грального бізнесу. Давайте з другого почнемо. Лідерка вашої політичної сили, власне, за часів роботи якої на чолі Кабінету міністрів, власне, цей бізнес став забороненим в Україні. Ну і от нині «Слуги народу» б'ються над тим, як його легалізувати. Яке ваше ставлення до цього документу? І на вашу думку, чи варто нам іти на легалізацію заради 4 мільярдів гривень на рік? Дякую. Я дуже добре пригадую 10 років тому, коли я працював в уряді, скільки скарг отримували, ну, всі міністерства, в першу чергу, і соціальної там політики та інше, від дружин, від дітей, від родичів, людей наших пересічних українців, які ні в казино багатих просаджували свої гроші зайві, розумієте? Ми ж не про це ведемо мову. Я не проти казино в спеціальної там або території, або в п'ятизіркових готелях. А вони засаджували свої гроші останні з родин витягували. Саме ось цих одноруких на зупинках там автостанцій, ну ви зрозумієте, в торгівельних центрах і все. Тому тоді ні в кого не було сумнівів. Привід, ви знаєте, пригадуєте, в Дніпропетровську тодішньому був пожежа була і загинуло дуже багато людей в такому гральному центрі. Але суспільна думка тоді була однозначна на нашому боці. І, власне кажучи, вважаю, що ми правильно зробили. Ми не розглядали це як бізнес, ми як суспільно соціальну загрозу розглядали і продовжуємо розглядати. Тому сьогодні аргумент, що це бізнес, дивіться, як вони кажуть, він заборонений і тому він в тіні. Тому перше питання, а що у вас за правоохоронні органи, що ви не можете дотримання законів України відстежити? Якщо він заборонений і він в тіні працює, то треба негайно всіх правовиків, силовиків звільняти, починаючи з міністра, відповідно, і поліціянтів. Це перше. Постанову про звільнення Авакова ви підписували, Олексій Юрійович? Дивіться, ми ж розуміємо, що це система не просто в Авакові, що воно ж це постанова про звільнення Авакова має бути ініційована тими, хто його призначав через відповідні подання, розумієте? Або він призначався за прем'єр-міністра, і уряд несе відповідальність за це. Тому в мене претензії до всіх. І там, вибачте, я ж не кажу, що це все веде до Авакова, але розбирайтеся, бо там, коли будь-який будівельний майданчик, то там на одному майданчику, щоб реки там позайматися з будівельним, з забудовником, сходяться СБУ, прокуратура, поліціянті, ДАБІ, і вони всі, розумієте, там один одного там розбираються. Давайте вперед. Тому аргумент, що це додаткові 4 мільярди гривень або 5-6, хто їх рахував, до бюджету, як на мене, вкрай слабенький, бо це для того, щоб сплатити до бюджету. Ну, ви знаєте, цей аргумент, він, як на мене, невбієнний. Да? Що якщо, щоб сплатити 4 мільярди до бюджету, хтось має програти 40 мільярдів. Ще раз хочу сказати, якщо б це було окремий новий населений пункт, скажімо, в Одеській області, там, типа Херсон. На виїзді, так, зрозуміло. Так. Але Олексій Юрійович, дивіться, хочу зрозуміти, ну, по-перше, в якій редакції, ось та редакція, які правки голосуються зараз, ви абсолютно вже прийняли остаточне рішення у фракції, що голосувати не будете, так? І, власне, які ви норми вбачаєте найзагрозливішими, тому що є історія про те, що буде не лише в п'ятизіркових там готелях все це відбуватися, а навіть у 3-4, то
чи не можемо ми, знаєте, не вернемо оті часи, коли до вас, знаєте, як ви розказуєте, звертались мами і сестри, коли знову починали ходити туди по тих магазинах? У мене немає сумнівів, що це лобі, дуже потужне, цинічне, зухвале і грального цього бізнесу. Воно попрацювало, в першу чергу, з фракції «Слуга народу». І вони ж всі обіцянки президента, і які перші версії закону, законопроекту були, вони в результаті додали. І там і 3-4 зірки, і немає вже обмежень по місту, там від школ і так далі, і тому подібне. Я сьогодні сам, я не є... Про 500 метрів до шкіл її витримали. Витримали. Мені зараз... Зараз наші помічники розбираються, які правки сьогодні збили, які не збили, бо там баталії, ви ж бачите, які цікаві. Але коли навіть наш колега Соболєв сьогодні почав задавати елементарні питання, виявляється, що вже можна і іноземцям. Тоді зрозуміло, що це російський бізнес сюди прийде. І тому там дуже багато нюансів, я навіть про них не підозрював, але я бачив, як жалко виглядав сьогодні представник авторського колективу від «Слуг народу». Бо я бачив по його обличчю, що він не зрозумів, що його піймали на гарячому. Тому ще раз хочу сказати, дороге казино, де мільярдери програють і мільйонери, нема питань. Підняття якогось і створення українського Лас-Вегасу для нашої і для туризму, нема питань. Але викачування грошей і затягування в цю лудоманію, а я знаю, що це таке, не понаслишки, розумієте? Бо в мене близькі люди цим свого часу хворіли. Я це дуже добре знаю. Мене це, тому своя позиція. Далі ви... Олексійович, буквально два слова. Ми ж з вами люди сучасні. От ви завжди до нас в студію приходите з красивим, класним планшетом. В кожного українця вже є смартфон. І ви прекрасно знаєте, що проблема лудоманії, вона ж ніяк прямо не підживлюється наявністю цих автоматів. Можна скачати собі додаток і програвати гроші там, можливо, і більше. Тож, чи не проти повітряних цих млинів ми боремося? Якщо реально цю проблему не викорінити, бо інтернет просяк усе, увесь простір, ну не можна заборонити це, то може і справді лібералізувати цей ринок, його легалізувати і ще й заробити? Я, дивіться, ліберальні, да, люди, тим більше там сидить Павло Кухта, дуже розумна молода людина, натуральний лібертаріаніст такий, у нас з ним багато дискусій було свого часу і буде ще. Дивіться, є рація в ваших словах, але тоді я продовжую цей логічний ряд. Тоді давайте одночасно проституцію, правильно? Ну, навіщо там в тіні там податки не платяться? Хай платять податки. Наркотики там у нас гуляють, аж гай шумить. Давайте їх витягувати з цього. Далі пропоную, дивіться, у нас хабарі, що у чиновників ходять мільярдами. Да? Давайте цю зробимо легальною послугу, хай з неї податки платять. І продаж посад ще я пропоную, бо якщо ну, на посаді є гроші, то зрозуміло, що можна не конкурс проводити якоюсь незрозумілою конкурсною комісією, а аукціон на підвищення ціни. Давайте все. Ярмак молодший вже, здається, такі ідеї вже опрацьовував. Прізвище називаю, але воно працює, і саме це і є сьогодні однією з причин того, що у нас економічні перспективи дуже песимістичні, на превеликий жаль. І я прогнозую ніякого притоку капіталу, я прогнозую відтік інвестицій капіталу на сьогодні. Вибачте, я спілкуюся з людьми. Дуже потужно, я знаю, про що я кажу. Тому це рішення таке складне, бере на себе коаліція відповідальність. Ну давайте, але ж дивіться, це ще один момент. Ми 3 дні не працюємо, йдуть баталії навколо цього права. Я хочу запитати. Ринок електроенергії, який в катастрофічному стані, нуль. Закон про ЖКП, який в колапсі, не проходить. І повені забули ми все. Ми займаємося гральним бізнесом. Ну, чого? Олексій Юрійович зірвав з язика. У мене, пане Павле, до вас запитання. Як ви взагалі дивитесь на всю цю історію, що у нас економічні проблеми дуже великі, да? А ми ось кілька днів вже займаємось, парламентарі займаються історією з гральним бізнесом. На часі треба було б все-таки, якими питаннями, які питання винести номер один порядок денний, на вашу думку? Ну, гарне питання. Вони мають певний порядок денний, мають його пройти. Зрозуміло, що таке це питання гостре, зрозуміло, що в них точаться гострі дискусії на цю тему. Я б, до речі, і згоден з Олексієм і стосовно енергетики, те, що там великі проблеми і по ЖКП, і ми багато з ним, багато років вже
дискутуємо на ці теми. Да, там є куди купати. Насправді всюди в державі є проблеми. Да, правоохоронні органи, які не працюють. Да, система правосуддя, яка фактично в колапсі. Є багато їм чим займатися, але знову ж таки, це ж не означає, що вони можуть одночасно в один той самий день вирішити всі ці питання. Теж давайте ж магічного мислення і цього ж не буває. Да? Ну, в них є якийсь порядок денний, ось вони його проходять, зачепилися за це питання. Ну, хай окей, хай його вже вирішать. Закриють. Стосовно ж того, що пан Олексій сказав, де, що можна лібералізувати все, легалізувати проституцію і наркотики. Дивіться, я думаю, що це питання того, де ми проводимо ту червону лінію, за якою ми ставимо якісь речі нелегальні. Ми кажемо, що їхня легалізація вже не допоможе, шкода настільки велика, що це просто можна тільки забороняти. А за цією лінією ми все-таки регулюємо, легалізуємо, намагаємося оподаткувати, намагаємося цивілізувати, намагаємося вивести в цивілізовану площину. Я зауважу, що тут є один критично важливий факт, до якого ми з вами знову і знову протягом цієї програми повертаємося. Державні інституції, не люди, не політики, не там лідер, якого ми обрали чи не обрали, чи кілька лідерів, які там нам подобаються, не подобаються. Інституції, машина самої держави, яка працює певним чином, з певними чіткими завданнями, які ми всі розуміємо. Для мене ситуація з Нацбанком мене так сильно непокоїть, тому що це фактично єдина така штука, яку вдалося хоч якось побудувати. Тобто організація, машина, держава, яка працює на конкретні цілі, які чітко сформульовані, зрозумілі, і вони те, що написано, те вони і роблять. Якщо ми це зараз втратимо, це буде знову новий відкат. Бо нам треба правоохоронці, які теж чітко просто виконують те, що написано в законі, і все. Нам треба судді, які просто чітко судять по закону. Не треба, щоб вони думали, а хто там за ким стоїть, гралися в якісь ігри, з кимось там спілкувалися, я не знаю, враховували чиїсь інтереси. Дивіться, ну так держава і працює. Живе. Звичайно, це ідеал. Звичайно, в будь-якій країні є якісь політичні втручання, є якісь речі, є якісь інтереси. Так. Але наша відмінність, на жаль, від країн розвинених в тому, що там ці інтереси кінець кінцем програють. Загалом державна машина, так як написано, вона має працювати. Так вона і працює. Інтереси – це порушення, з яким вони борються. А в нас ці інтереси фактично всюди переважають. І в цьому базова проблема. Ці інституції підірвано. Бачу, є що додати, Олексій Юрійович просить слово. Прошу. Практично повністю з вами погоджуюсь, бо, знаєте, мене просто вражає, коли чиновник, якому нічого не треба, хай прочитає свої посадові інструкції, свій функціонал, положення про міністерства, і не треба нічого вигадувати. Але в результаті вони знаходяться в якомусь полоні, хто кому заподзвонив, хто кого. На жаль, депутати їх заганяють і спонукають до цього своїми ідіотськими, дуже часто проханнями, дзвінками, лобіюваннями. І в результаті я сьогодні бачу незалежний так званий регулятор в енергетиці, який повністю підпорядкований Офісу Президента. І саме він несе відповідальність повну за кризу на енергоринку. Але він продовжує гратися, і Президент продовжує з ним гратися. Те ж саме можна, на жаль, сказати про антимонопольний комітет, який абсолютно не виконав, як на мене, своєї місії і функції. Розумієте? В цій ситуації я розумію, що зараз вся країна Нацбанк обговорює складне питання. Я не знаю, чи буде катастрофа, але, як на мене, з певною регуляторною функцією Нацбанк впорався. Інша річ, що Смолій продовжував, власне кажучи, він асоціювався з Гонтаревою. І саме тому я розумію, чому зараз так бояться входження нової команди в Нацбанк, бо там випливе дуже багато нюансів, вибачте, розумієте? І це все просто підриває довіру до держави, а в таку державу і в такий клімат жодний адекватний інвестор, на превеликий жаль, не прийде, і ми є свідками. Про інституції, про державу додамо невеличкий матеріал, як українці оцінюють наші інституції. Так от, більше як половина наших співгромадян незадоволені роботою, зокрема, президента. Такі дані виявили соціологи групи «Рейтинг» під час опитування у червні цьогоріч. Натомість, третина громадян задоволена діяльністю голови держави, 12% вагаються із відповіддю. Діяльністю уряду, до прикладу, задоволені значно менше, лише 8%. Понад 70% громадян не підтримують роботу Кабміну. Ще 21% не знає, власне, як на це все відповісти. Парламентові довіряє тільки 9% українців, 3/4 опитаних невдоволені працею законотворців, ще 15% взагалі не відповіли. Ось, власне, панове, такий зріз рівня довіри до українських інституцій. Зокрема, пане Павле, мені цікаво, щоб ви прокоментували рівень довіри до уряду. Такі маємо показники. Чи є у вас такі, не знаю, прогнози і думки про те, що навесні і цей уряд піде у відставку?
Знаєте, знову ж таки, я зараз, на щастя, напевно, не на політичній посаді, тому можу собі дозволити політичні питання не коментувати. Можу сказати наступне. В принципі, історично, якщо ми подивимося, як українці довіряють урядам, зазвичай вони не довіряють. Зазвичай є такий якийсь сплеск довіри на початку, коли там уряд стартує, потім він падає. І завжди вони не довіряють. І так само з політиками. Тобто виходить так, що ніби як під чверть століття люди обирають якихось лідерів, і ось кожного разу вони не вдоволені цими лідерами. Ну, розумієте, можна помилитися один раз на виборах, можна два. Якщо це 25 років все одне і те саме, може щось не так все-таки з самим вибором. Може треба замислитися, кого ми вибираємо, як ми це робимо, якось більш продумано підходити. Трошки все-таки розуміти, що не може, не буває магічних якихось лідерів. Та мені здається, що люди інколи хочуть обрати якусь людину, яка як маг прийде, наколдує, і в них все запрацює. Так не буває. Для щоб це працювало, має запрацювати держава саме, не люди ці. Тоді не буде важливо, так, і хто там згори стоїть, які в них прізвища, якщо працює ця машина, оця інституція саме. І мені здається, що люди цього не розуміють, і в цьому, напевно, наша трагедія. Да? Ми так будемо вічно, так можна ще 100 років шукати месію, який врятує Україну. Не буде такого. Олексій Юрійович, дуже коротко, бо маємо дуже мало часу для того, щоб з вами попрощатися. Як думаєте, люди не розуміють, власне, тому дають ось такі показники рівень довіри? Чи розуміють дуже добре? Чи дуже добре розуміють і тому дають такий показник? Які є люди, такі є. В мене для вас інших людей немає, працюйте з цими людьми, вибачте, перефразую одну відому фразу. Вони, безумовно, розумнішують, але наші люди, на превеликий жаль, дуже люблять очаровуватися, а потім за будь-яким очаруванням, це дівчата добре знають, іде, ну і чоловіки так само, на жаль, іде розчарування. Тому я пропоную всім вже на землю спускатися, прагматично, Павла підтримує в тому, що не треба чекати, що якийсь з'явиться месія, цар, вождь і так далі, і він все отак зробить. Та нічого він так не зробить. Але певні посили, що відбудовуються державні інституції, як стовпи, на яких тримається держава, і на яких можна нарощувати вже місцеве самоврядування, своє власне, так би мовити, позиції. Це, безумовно, посил цей має бути. І сьогодні вони розчаровані, вони бачать, що безлад на самому верху. Я зазначу, що Олексій Юрійович сказав, що вождь нічого не змінить, але не сказав слова, що вождиня, тобто жінка, нічого не змінить. Тут три крапки. Олексій Юрійович, дякуємо дуже вам, що ви були з нами. Олексій Кучеренко, народний депутат, фракція «Батьківщина», був з нами в цьому інтерв'ю. Пане Павло, спасибі і вам. Дякую, що прийшли, прокоментували цікаві, важливі питання. Отже, нагадаю, сьогодні в нас у гостях був колишній виконувач обов'язків міністра економіки України Павло Кухта. Дякуємо дуже. Будемо далі йти. Так, у студії новин вже працює наш колега Тарас Кобзар. Він знає все про Україну та світ станом на цю годину. Тарасе, що цікавого сталося? Тобі слово, колего.